адміністративного суду міста Києва 29 березня 2021 року у справі за його позовом до Міністерства юстиції України за участю третьої особи без самостійних вимог на предмет позову політичної партії «Слуга народу» про визнання протиправної бездіяльності зобов'язання вчинити дії. Хто з'явився в судове засідання та доповідає секретар? В судове засідання з'явився позивач, представник позивача. Представник відповідача та третьої особи в судове засідання не з'явились. Належним чином повідомлені про дату часу місця розгляду справ. Пан Погорнович. Дякую. Так, склад суду ми оголосили. Є клопотання у вас якісь? Ваша честь, є у мене клопотання до початку судового засідання. Є у мене заява про виклик свідка, я подав її до суду. Також відповідач і третя особа, вони отримали. У мене є підтвердження, все, що вони позавчора отримали. Клопотання про виклик свідка, про онлайн-трансляцію судових засідань. Розглянуть клопотання про онлайн-трансляцію судових засідань на сайті судового. Я подавав клопотання. Онлайн-трансляцію? Да. Судових засідань на сайті судового. Я направляю його до суду. Ми не справу розглядаємо, ми розглядаємо ухвалу конкретно. Ну, не розгляд справи самої. Ну, не самої справи, да, але ж якби, ну, трансляцію ж маємо проводити на сайті судового. Там є стаття. Якби це справа по суті була, я зрозумів би вас. Ну, але тут все одно, тут все ж таки правова інформація і про порушення з боку органів державної влади, і порушення моїх прав. Ну, це у громадськості ж просто потім буде менше. Ми не про це говоримо, для того, щоб, ну, технічно. А, немає можливості технічно. Немає можливості. Зараз в цьому залі немає. Необхідно зараз шукати зали вільні, де є можливість. Це як відео... Не то, що вільні. Ваша честь, у роз'ясненні за 16 рік, які були розіслані всі суди, там задовольняється таке клопотання за неділю, відправляється. Там це ціла процедура. Ні, наступне засідання. Це засідання не треба проводити. Ну, якщо, щоб тоді не перевели засідання, ваше ще одне, я подавав заяву про виклик свідка. Є таке клопотання? Є річ у тому, що, дивіться, ну зараз я його повністю зачитаю, воно таке коротеньке. Чому необхідно викликати свідка? Тому що необхідно, ну, всебічно з'ясувати все ж таки обставини цієї справи, чому я вимушений був подавати апеляційні скарги на ухвали, які не оскаржуються. Тому що я, може, і не подавав, якби не було порушення вимог законодавства. Перепрошую, давайте наступним чином зробимо нашу роботу. Для того, щоб визначитися з необхідністю виклика свідка, треба розпочати апеляційну розгляд. Добре. Якісь обставини доповісти і потім вже визначимо. Добре. Ну так, поки що в мене заяв ніяких немає. Клопотань поки що заяв не шукав. Ні, дивіться, ми заявили клопотання щодо трансляції через судову владу. Да. Сьогоднішнє засідання ми можемо розпочати апеляційний перегляд? Можемо, ваше щось може. А якщо тому, буде відкладено, наприклад? Тоді вже так, наступні тоді вже на сайті. Да. Тому що чому затягувати сюди так загружити? Так. Доповідаюся обставина. У нас пан позивач Карпович Андрій Петрович звернувся до окружного адміністративного суду міста Києва з позовною заявою до Міністерства юстиції України за участь третьої особи та самостійних вимог на предмет спору політичної партії «Слуга народу», в якій з урахуванням заяви про збільшення позовних вимог просив визнати бездіяльність відповідача щодо нездійснення подання до суду щодо анулювання свідоцтва про реєстрацію партії «Слуга народу», зобов'язаний відповідача вчинити дії, які полягають в здійсненні подання до суду щодо анулювання свідоцтва про реєстрацію політичної партії «Слуга народу», стягнути з Міністерства юстиції України на користь позивача матеріальну шкоду в сумі 528 387 гривень, стягнути з Міністерства юстиції на користь позивача моральну шкоду в сумі 939 990 гривень. І встановити судовий контроль. В ході розгляду справи до позивача було застосовано заходи процесуального примусу в вигляді стягнення штрафу в розмірі 0,3 прожиткового мінімуму для працездатних осіб в сумі 681 гривня в дохід державного бюджету України.
Дана ухвала була оскаржена. Позивач не погодився з таким застосуванням до нього процесуального примусу. Розгорнуто роз'яснив, чому це сталося. Основна проблема виникла в тому, що судовий розгляд відбувався за правилами спрощеного провадження без повідомлення сторін. Це основна проблема, яка виникла в ході розгляду даної справи. Позивач намагався придати певний розголос даному процесу, самостійно брати участь в процесі, подавати відповідно суду своє обґрунтування, докази та інше, і вважає, що тут був суттєво обмежений в зв'язку з таким процедурним розглядом справи, саме за правилами спрощеного позовного провадження. Визнати повністю нечинною ухвалу окружного адміністративного суду і закрити провадження по справі. Ми знаємо тільки ті судові рішення, які є законними, але в теперішній час не підлягають прийняті. Всі інші вони скасовуються. Можливо, я трошечки. І закрите провадження по справі. Ваша честь, я сформулював таке. Це справа не в порядку кодексу адміністративного судочинства, це процесуальний примус в межах кодексу адміністративного судочинства, а не кодексу про адміністративні правопорушення. Тому це не окрема справа, і вона не підлягається на такому, ну, такому випадку частково. Будь ласка, ваші пояснення щодо апеляційної наради. Ваша честь, я пропоную так, тут воно досить об'ємно, тому по частинках, щоб було зрозуміліше. Ухвалою суду першої інстанції 27 жовтня 2020 року відкрито провадження у справі та постановлено здійснювати розгляд справи в порядку спрощеного позовного провадження без повідомлення виклику сторін та проведення судового засідання за наявними матеріалами справи. 3 листопада 2020 року мною до суду першої інстанції було подано клопотання про призначення представників у справі, обраних на власний розсуд. Міститься в матеріалах справи, у якому, керуючись абзацом 2 частини 5 статті 243 КАС, якої зазначено, що окремим документом можуть викладатись також ухвали з інших питань, які вирішуються під час судового засідання, я вимагав постановити окремим документом ухвалу про призначення представників по справі. Ухвалою суду першої інстанції від 26 листопада 2020 року рішення 93-459-80 відмовлено задоволенні мого клопотання про призначення представниками у справі громадян України, обраних на власний розсуд. При цьому зі змісту ухвали вбачається, що я не надав документів на підтвердження повноважень моїх представників. З урахуванням необхідності подання належним чином завіреної довіреності на підтвердження повноважень моїх представників, по справі 08 грудня 2020 року мною до суду першої інстанції було подано друге клопотання про призначення представників по справі вже з довіреністю, з копією нотаріально засвідченої довіреності номер 1041. 03 січня 2021 року, ваша честь, я анулював попередню довіреність 1041. І через те, що я мав намір ще одного представника долучити, і вже нову довіреність номер 37 мною було вписано ще одну людину. І одночасно клопотання, які подавалися, вже нове клопотання про представників, там було обґрунтовано розписано, що в зв'язку з чим це клопотання подається, також підтвердження, що попередня довіреність анульована, тому що я маю відповідно повідомити суд, і додано копію нової довіреності вже одночасно. Тому, але через, ну, якби, скажімо так, це якби одна із причин, але вона не стала основною причиною. Це суд звертав на це увагу першої інстанції, що от я мов неодноразово подавав не клопотання одного і того самого звісту. Ні, насправді КАС не встановлює вимоги, що при зміні довіреності треба якісь інші клопотання подавати. Можливо, воно там було так, більша частина одного і того звісту, але наприкінці головне, що я хотів донести кожним клопотанням, виконати вимоги закону і повідомити суд, що ваша честь, ця довіреність скасована, ця ось нова, ще хоч одну людину. Все виключно в рамках закону, бо інакше це буде введення в оману суду. Так, друге. Обставина друга. Оце вже самі головні обставини. Щодо апеляційної скарги на ухвалу суду... Я перепрошую.
Так. Ну, ми ж детально вашу апеляційну скаргу вичитали і передивились. Ви зрозуміли і стосовно представництва вашого, так. Так, що у вас виникло про, ну, більш це схоже на непорозуміння з суддею, яка почала якимось чином сприймати вас. Ну, то ж... як процесуального порушення. Так, так. Значить, ви зловживаєте ваше право. Але ще одночасно подав ваша честь. Я не міг не повідомити суд, що в мене і довіреність анульована. Ви можете тезово зупинитися, оскільки головуючий так зачитав. Так, ваша честь, тезово я зупинюся на основних моментах. Подання апеляційних скарг на ухвали, які не оскаржуються. Оце два основних моменти, тезово. Це обставина друга. Це щодо подання першої апеляційної скарги. 16 червня 2020 року мною до Міністерства юстиції України було направлено звернення номер 1/2020, міститься в матеріалах справи, з вимогою здійснити подання до суду щодо анулювання свідоцтва про реєстрацію політичної партії «Слуга народу». 15 липня 2020 року від Міністерства юстиції України надійшла відповідь номер 31253/К-17-08619, міститься в матеріалах справи, зі змістою якої я встановив, що порушено мої права, свободи та інтереси. Частиною 2 статті 122 КАС України встановлено, що для звернення до адміністративного суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється 6-місячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналась або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, інтересів чи свобод. З урахуванням того, що позовну заяву, вона є в матеріалах справи, міститься матеріалах справи, мною було подано 30 липня 2020 року. Зміст вищевикладеного дозволяє стверджувати беззаперечний, неспростовний, юридично обґрунтований факт, що я виконав всі вимоги КАС статті 122 і подав, склався в срок 6 місяців. Пунктом 5 частини 1 статті 71 КАС України встановлено, що суддя після одержання позовної заяви з'ясовує, чи позов подано у строк, встановлений законом. Якщо позов подано з пропущеного встановленого законом строку до звернення суду, то чи достатньо підстав для визнання причин пропуску строку звернення до суду поважним. З урахуванням того, що позовну заяву було подано 30 липня 2020 року, тобто в строк, встановлений статтею 122 КАС України. Зміст вищевикладеного дозволяє стверджувати беззаперечний, неспростовний, юридично обґрунтований факт, що фізична особа, уповноважена на виконання державних зобов'язань України у функції суддя окружного адміністративного суду міста Києва Клименчук Наталія Миколаївна, в провадженні якої знаходилась справа 640-17-548-20, була свідомо обізнаною, що я, подаючи позовну заяву 30 липня 2020 року, виконав належним чином вимоги статті 122 КАС України щодо строків подання мною позовної заяви. Частиною 1 статті 263 КАС встановлено, що суд розглядає за правилами спрощеного провадження без повідомлення учасників по справи щодо оскарження бездіяльності. Зрозуміло, так, ваша честь. Коротенько, 263 статтею встановлено перелік певних випадків, коли розглядається взагалі без повідомлення сторін, але з урахуванням, що навіть похідною вимогою було більше 800 тисяч, це більше ніж 400 прожиткових мінів, справа вже в будь-якому випадку не підпадає під категорію, яка розглядається за судом. Так, що у вас виникло стосовно саме розгляду в порядку спрощеного провадження. Так, саме і з цього. Я фактично вам постійно відмовляв, і ви змушені були подавати апеляційні скарги. Так, ваша честь. Річ у тому, що я вимушений був подавати це щодо ухвали, ну, першої ухвали. Річ у тому, що загальна частина КАС каже, що гарантується, навіть сам КАС гарантує звернення до суду на підставі Конституції України. Я саме керуючись вимогами Конституції України намагався якось виправити помилки судді. Ну, можливо, дійсно, там може бути перевантажена справа. Може суд там помилився десь пунктом, ще щось. Ну, всі ми люди, всі можемо помилятися. Але це, ну, якби це мій законний захист, подав першу апеляційну скаргу. При цьому цю скаргу ж, от саме дуже цікавий момент щодо першої апеляційної скарги, що от застосування різних законів. Тобто судочинство здійснюється в рамках КАС, а було суддею застосовано закон, яким внесено зміни до КАС. Але навіть, ну якби
проаналізувавши весь цей зміст, ну і ще було також подано заяву про збільшення позовних вимог. Подальшому. Заява була прийнята до розгляду. Після того, як було прийнято заяву до розгляду про збільшення позовних вимог, позовні вимоги в підсумку становили вже більше, ніж 668 прожиткових мінімумів. Відповідними положеннями суд їх дуже добре знає. Відповідними положеннями КАС там прямо вказано, що суд має відмовити в розгляді справи в спрощеному провадженні. Справа підпадає розгляду виключно за правилами загального позовного провадження в будь-якому випадку. І знову ж таки, ваша честь, справу відмовили в клопотанні, знову призначили розглядати справу в порядку спрощеного провадження, при тому там і на карантин посилавшись, і на інші обставини. Але, ваша честь, мені було проаналізовано, там є в додатках ухвали суду, що чомусь в цей час, коли мені з посиланням на карантин просто не розглядають спрощеному провадженні справу, яка повинна розглядати тільки в загальному, в той же час суддя Клименчук Наталя Миколаївна призначає розгляд інших справ і розглядає їх в відкритих судових засіданнях. Притом справи, які підлягають розгляду взагалі в спрощеному провадженні, там позовні вимоги менше. Тобто це відверта дискримінація. Це вибірково, тому що там йде політична партія, провладна політична партія. А тут справи, де в яких там близько 8 справ там є в додатках. Таким чином справа та, що має розглядатися виключно в загальному провадженні, по всіх правилах КАС, чомусь спрощеному, ще й без повідомлення сторін, але в той же час карантин чомусь не став преградою для розгляду інших. Андрій Борисович, ви зараз ведете мову, як в суді апеляційної інстанції, де ви оскаржуєте ухвали, де вам відмовили від... Ні, так це саме стало підставою, ваша честь. Ви давайте нам... Ми зрозуміли ту причину, що саме... Чому я вимушений подавати апеляційні скарги? Тепер давайте повернемося до цієї ухвали, яка оскаржується. Ми суть зрозуміли. Угу. Давайте, от ви говорите, ця ухвала підлягає скасуванню і... Так. Фактично ті самі ж підстави будете називати, що всі апеляційні скарги... Так, я зрозумів, ваша честь. Я зрозумів, що ви затягуєте. Ви апеляційну скаргу підтримуєте в повному. Так, ваша честь, я підтримую апеляційну скаргу в повному обсязі. Я вимушений був застосовувати норми прямої дії Конституції України. Я вимушений був застосовувати загальну частину КАС, який мені гарантовано, що звернення на підставі Конституції до суду гарантується, тому що це наразі єдиний мій законний спосіб, конституційний спосіб захисту своїх прав. Єдиний спосіб. В інший спосіб я не міг захистити свої права, тим паче бачучи, що йдеться дискримінація по суті, що порушуються чисельні вимоги закону. Ну як мені бути? У мене єдиний законний спосіб – це норми прямої дії Конституції України. При цьому я неодноразово наголошував там в судових рішеннях, що якщо норми КАС суперечать щодо розгляду судді, самої на себе апеляційну скаргу ухвал, я також наголошував на загальній частині, ось пункт 3 статті 7 КАС, що правовий акт в тій частині, що суперечить Конституції, він не застосовується. Тобто, бо суддя, якщо вже допустила помилку, вона не може сама на себе розглядати. Що суддя повинна звертати у першу чергу на Конституцію України, що нею гарантовано. І що саме через ці помилки мені доводилось подавати такі апеляційні скарги. Якби не було чисельних порушень, я б їх просто не подавав. Я б дочекався остаточного рішення і все. Ми тут все за. Так, матеріали справи. Так. Тепер клопотання ваше щодо допиту свідка. Так. Ви просите допитати в якості свідка. Фізичну особу, уповноважену на виконання державних зобов'язань України, функції суддя окружного адміністративного суду міста Києва, Клименчук Наталію Миколаївну. Дякую, Стасінка. Вона виклала самі ухвали. Ваша честь, річ у тому, що обставини, яка може підтвердити, перша обставина. Що мною не було пропущено строк подання адміністративної позову, встановленої статтєю 122 КАС України, що було застосовано пункт 7 частини 6 статті 12 КАС, який не підлягав застосуванню. Андрій Петрович, ви розумієте, ви просите викликати свідка, як самі принципи свідка, які ще свідок повинен давати
пояснення і не бути зацікавленим в тому, що він говорить. Свідок же, яку ви просите, вона з одної сторони винесла ухвалу, яку ви скажете, тобто в неї є зацікавленість. Але так, ваша честь, але я її допитаю, після того, все, після того, як мною було вона подані... повинна відповідати також в суді. Після того, як мною було подано апеляційні скарги на цю ухвалу про застосування заходів процесуального примусу, буквально наступного дня є в матеріалах справи, суддя Клименчук видає ухвалу, що це була помилка 20 жовтня 2020 року, 27-го, ну, щодо застосування нею положень. Тобто, уже після того, як до мене було застосовано заходи процесуального примусу, коли я подав апеляційну скаргу, і відразу після апеляційної скарги вона видає ухвалу, вона є смерть. Це була судова помилка. Так через ці судові помилки мені довелось подавати апеляційні скарги. І при цьому, ваша честь, я на ці помилки вказував і в клопотаннях про збільшення позовних вимог, і в клопотанні про необхідність розгляду справи в загальному провадженні. Тобто я вже повідомляв, що була ваша честь, вказував на помилки, але чомусь тільки після апеляційної скарги. Тому в такому випадку ось саме цю обставину пояснити. Чому? Суд раніше, коли я вказував на ці помилки, на них не звертав уваги. А тільки саме як я почав захищатись і обґрунтовано розписав, щоб мої права було порушено, я вимушений був захищатися. Відразу вийшла ухвала про те, що це була судова помилка. Розуміло. Порадуючись на місці, коли я ухвалила відмовити задоволені клопотання, оскільки саме для цієї ухвали вона допит їде до ну, вона на папері виклала свою позицію, і це найяскравіше її. Да. А все, що на що ви посилаєте, це в подальше після винесення ухвали дії. Матеріали справи знайомі? Так, ваша честь, я знайомий, я і скоро буду знати, як отче наш. Зрозуміло. Так, у нас справа в одному томі. Процесуальні документи, ухвала, яка оскаржується, апеляційна скарга з додатками і клопотання. Завершимо апеляційний розгляд, переходимо до судових додатків. Що ви просите? Ваша честь, я прошу, там написано нечинно, скасувати ухвалу суду першої інстанції, тому що, по-перше, єдиним мою закону, мені не довелось би подавати апеляційні скарги на ухвали, які не оскаржуються. Якби суддя першої інстанції було неухильно виконували вимоги КАС, якби суд першої інстанції неухильно виконував, ну, керувався тими частинами і статтями, якими необхідно було керуватися, якби суд першої інстанції не визначав справу, що вона не підлягає спрощеному праву, навіть без виклику сторін, з цим супереч вимог КАС, я б не подавав би ці апеляційні скарги. Притом це можна було б, ну, наприклад, одну апеляційну скаргу подав, добре, суд першої інстанції задовільнив заяву про збільшення вимог позовних. Я б далі вже другу апеляційну скаргу навіть не думав, якби подавати. Якби суддя, як положено, відкрив справу в загальному провадженні, ми провели її. Та виграв я, не виграв, це вже без різниці. То, як то кажуть, рішення є рішення. Але сам процес, рівність сторін, мене просто поставили в нерівні умови. Я не міг довести суду непереконливість своїх доказів, тим паче там дійсно є розбіжності щодо утворення обласних організацій. Я мав намір викликати свідків до питань, тому що там дійсно великі суперечливі дані від обласних організацій. Ні, мене було позбавлено цієї можливості. І при цьому мою справу, у мене просто було мою справу, яка підлягає загальному провадженню, тільки без повідомлення сторін, в той же час це тільки 8 справ вибрав, а їх набагато більше. Справи, де 400 тисяч, 200 тисяч, 800 тисяч, які підлягають дійсно спрощеному провадженні, чомусь розглядали з викликом сторін відкритих судових засіданнях. Це я. Просто дискримінація. Саме через це я вимушений був захищатися. При цьому я звертаю вашу увагу, що я вказував судді, що ваша честь, ви помилились, ви, можливо, видали помилкову ухвалу. Тобто, надавав можливість суду виправити свої помилки. І навіть коли подававши заяву про збільшення позовних вимог, у суду була можливість виправити помилки. Але, як то кажуть, ну, ніякого каяття. І саме головне, саме цікаве, хочу звернути увагу суду, знову ж таки, після того, як я подав другу апеляційну скаргу до суду суди щодо скасування заходів процесуального примусу, буквально через день чи через два судом першої інстанції, там є матеріал, надійшла ухвала, що виявляється 27 жовтня 2020 року суд допустив помилку, вказав не той пункт, не ту частину. Хоча на ці помилки я вказував за 2 місяці до подання апеляційної скарги.
Тобто мене це вже наводить на думку, що суд першої інстанції якось намагається хоч якось викрутити, що не було застосовано ті норми закону. Саме через неодноразові такі застосування законів, які не підлягали застосуванню, неправильно тлумачено, я вимушений був захищатись в межі і спосіб, передбачені Конституцією України. Конституція України прямо каже, частина друга, звернення на її підставі гарантується до суду. Конституційний суд не раз наголошував у своїх рішеннях, якщо закон суперечить Конституції, то застосовуються норми прямої дії. Навіть КАС сам каже, що окремі положення, які закону суперечать Конституції, ну, не застосовуються. То, ваша честь, все ж таки, я ж кажу, що я б не подавав ці апеляційні скарги, якби було виконано вимоги закону, в мене б не було цієї необхідності. А так, наразі, єдиний конституційний спосіб, щоб примусити суд захищати ефективно мої ж права, що є його завданням, і мені ще доводилось самому свої права захищати і від суду. Від суду ще не тільки суд повинен мої права, а мені ще й себе доводилось від суду захищати, тому що який в мене ще вихід. А тим паче, вибачте, політична партія «Слуга народу» – це провладна партія. Це доля фактично всієї країни, тому що якби міг би довести переконливість своїх доказів. І там докази дуже вагомі в відкритому судовому засіданні. І анулювавши свідоцтво цієї партії, яка повністю знищує Україну, це наразі єдиний законний вихід. Але мене було позбавлено цієї можливості. Позбавлено свідків. Я просто скасувати вашу чисту плаву. Суд залишається на речі. Ладно, ладно. Можна тут залишити, да? Ні, це там бомб нема. Все, пішло. Щас, перепрошую. Операційну скаргу Карповича Андрія Петровича на ухвалу окружного адміністративного суду міста Києва 29 березня 2021 року пускає за адміністративним позовом Карповича Андрія Петровича до Міністерства юстиції України за участю третьої особи без самостійних вимог на предмет спору партія «Слуга народу» про визнання протиправної бездіяльності і зобов'язання вчинити дії постановила апеляційну скаргу Карповича Андрія Петровича задовольнити ухвалу окружного адміністративного суду міста Києва 29 березня 2021 року скасувати. Постанова набирає законну силу з моменту прийняття, може бути оскаржена в порядку строку з статтями 328-329 Кодексу адміністративного судочинства України. Повний текст буде виготовлений за 5 робочих днів, направлений в обласну. Дякую, ваша честь, дуже неочікувано. Доброго дня, шановне панство, і сьогодні перша невеличка перемога у справі щодо нулювання свідоцтва про реєстрацію політичної партії «Слуга народу». Сьогодні 6-й апеляційний суд повністю скасував ухвалу окружного адміністративного суду судді Кременчук, якої на мене було накладено заходи процесуального примусу у вигляді штрафу за те, що я подавав апеляційні скарги на ухвали суду першої інстанції, які не підлягають оскарженню. Річ у тому, що суддею Кременчук було допущено чисельні порушення норм процесуального матеріального права. Постійно застосовували закони, які не підлягали застосуванню. Справа мала розглядатись виключно з правилами загального провадження. При цьому було встановлено випадки дискримінації, коли вона інші справи, які по сумі позовних вимог підлягали дійсно розгляду в спрощеному провадженні, вона їх розглядала відкрито за участі сторін, але цю справу по анулюванню свідоцтва тільки без виклику сторін в спрощеному провадженні. Тобто я вимушений був захищатись Конституцією України, саме на підставі Конституції подавати ці апеляційні скарги. Дуже добре розписано було повністю все. І сьогодні 6-й апеляційний суд повністю скасував ухвалу про застосування заходів процесуального примусу. Це хочу вам повідомити, вже така в моїй практиці друга ухвала. Перша була скасована за неповагу до суду по 185 частині 3. УПАП це було 2 роки назад, закрито справу за відсутністю складу адмінправопорушення. Це друга ухвала. Вона буде повністю, через 5 днів буде готовий текст, вона буде в вільному доступі. І опубліковано, принаймні ви зможете застосувати її, десь вам може знадобитися, якщо на вас будуть застосовувати, накладати штрафи за те, що ви захищаєте свої права, ви вимушені захищати свої права, коли судді порушують закон. Рішення, звісно, неочікуване, чекали, що може бути рішення, але не очікували, що воно буде рішення дійсно на мою користь і скасується. Ну, як то кажуть, ринок покаже. Але дійсно було приємно здивовані, що ухвалу скасували повністю, тобто штрафи нічого платити не треба. Визнали, по суті, визнали, що я вимушений був захищатись Конституцією України,
саме через чисельні порушення законодавства судом першої інстанції. Ну, тепер чекаємо на... Зараз ця справа повинна повернутися в окружний адмінсуд. Тепер повинні підготувати матеріали повністю для розгляду основної апеляційної скарги вже безпосередньо щодо анулювання свідоцтва про реєстрацію. Там дуже такі будуть цікаві моменти. Будемо допитувати, викликати свідків, те, що ми були позбавлені зробити в суді першої інстанції. Як це так, що Мін'юз повідомляє одне, обласні підрозділи Мін'юста повідомляють інше. Ну, взагалі, щодо цього бардака, щодо утворення їх обласних організацій, які були утворені лише через 4 роки. Тобто тепер чекаємо розгляду основної апеляційної скарги, коли буде розгляд, ми повідомимо. Скажіть, будь ласка, чи будете ви притягувати суддю Клеменчук за чисельні порушення до відповідальності? Так. І яким чином? Яким чином? Перше, яким чином буду бити по кишені. В законний спосіб. Наразі вже десь до половини набрана позовна заява до держави України, тому що, вибачте, але моральна шкода плюс матеріальна шкода, порушення моїх основних прав відповідно до декларації жертв зловживання владою, мої основні права конституційні на звернення до суду, я вже є жертвою, тобто це є зловживання влади. І буде саме те, що до відповідальності будемо притягувати, але окрім цього ще готується обширна позовна заява, і при тому в ній буде акцентовано увагу, щоб не за рахунок державного бюджету сплатили кошти, відшкодували мені шкоду за всі ці пачки паперу, за всі ці покажи, а саме з її доходів. Ті, що вона отримала за 2020-2021 рік, щоб з її кишені, щоб більше іншим не було повадно. Тому що, вибачте, але в нас якось звикли. Нашкодив, нашкодив, хай держава плата. Ні, такого не повинно бути. Нашкодив, отримав по кишені, з власної кишені навіть 500 гривень заплатять, тоді дійде, що слідуючий раз може прилетіти і мільйон. Тільки таким чином, коли почнемо на гроші відшкодовувати шкоду, тільки тоді у нас буде більш-менш порядок. Тому що гроші якось не хочеться нашим посадовцям втрачати. Головне – відповідальність. Головне – відповідальність, так. Відповідальності будемо привчати шляхом позовів. По власне, по дякую.